Вечір четверга і на телеканалі М-Студіо програма «Бізнес-файл» для тих, хто слідкує за економічними подіями в Україні та світі. Мої вітання! Цей випуск присвятили такому. Топ світових брендів. Динаміка за 19 років. Утилізація пестицидів за кордоном. Довгоочікуване рішення. Українські дороги. Скільки кілометрів відновлять у 2019 році? Злети і падіння 15 найбільших світових брендів у динаміці за 19 років оприлюднило консалтингове агентство Interbrand. Аналітики дослідили, як змінювалася вартість компанії за цей час, опираючись на дані Thomson Reuters, Global Data і Infengy про фінансову і споживчу інформацію, здатність бренду формувати лояльну аудиторію і залишатися актуальним. Так, протягом 8 років поспіль, з 2000 року по 2008, трійка лідерів була незмінною – Coca-Cola, Microsoft, IBM. У 2009 році Microsoft та IBM помінялися сходинками, а у 2012-му його обігнав і витіснив з трійки Google. Згодом Microsoft поступився четвертим місцем Apple. Починаючи з 2013 року, Apple зайняв перше місце і залишається лідером до сих пір. Coca-Cola за 5 років спустився на 5-те місце. Бренд Nokia, який у 2001 році посідав 5-те місце, у 2011 році вибув з топ-10. Його витіснив знову ж таки Apple. А в 2012-му завдяки Samsung залишив рейтинг 15-ки. Amazon потрапив в топ-15 у 2014 році і за 4 роки піднявся до 3-ї сходинки. 19 лютого Кабінет міністрів України надав зелене світло безпечній утилізації непридатних та заборонених до використання пестицидів за кордоном. Довгоочікуване рішення про вивезення небезпечних хімікатів нарешті в силі. Наразі в Україні немає безпечних технологій утилізації такого типу відходів, як пестициди, зауважує координатор агрохімічного комітету Віктор Погорілий. До 2015 року вони експортувалися в країни ЄС, зокрема Польщу, Великобританію, Британію та Францію, які мають необхідні потужності для екологічно безпечного їх знищення. Проте через законодавчі прогалини механізм транскордонного перевезення в рамках Базельської конвенції був заблокований. З того часу на території України накопичилося чимало непридатних пестицидів – приблизно 13 тисяч тонн. Адже Мінприроди не видавало висновку та повідомлення на їх транскордонне перевезення. Крім того, в країні ще з радянських часів накопичилося 8,5 тисяч тонн непридатних відходів. Нагадаємо, до 2013 року механізм Базельської конвенції в Україні частково працював, і підприємства могли вивозити хімікати для знищення за кордон. Нарешті Мінприроди отримало необхідне законодавче підґрунтя для видачі відповідних документів на здійснення транскордонного перевезення непридатних засобів захисту рослин на утилізацію. Варто додати, у країнах ЄС лише декілька заводів можуть утилізувати такий вид небезпечних відходів, адже це дуже складна та інвестиційно затратна технологія. Від 1500 до 1800 кілометрів доріг державного значення планує відновити «Укравтодор» у 2019 році. Практично стільки ж, як минулоріч, запевнив у інтерв'ю «Уніан» Славомір Новик, виконуючи голови обов'язки Дорожньої служби країни. На будівництво, реконструкцію та ремонт державних автошляхів у 2019 році буде спрямовано майже 20 мільярдів гривень із понад 33 мільярдів гривень, передбачених у Дорожньому фонді на дороги державного значення. Проте точну цифру протяжності автошляхів місцевого значення, які будуть відремонтовані у поточному році, не назвав. Варто зауважити, цьогоріч ОДА мають фінансування на 3 мільярди більше, ніж у попередньому році. А загалом на ремонт та будівництво доріг місцевого та державного значення в бюджеті передбачено понад 50 мільярдів гривень. Це рекордна сума за всі роки незалежності країни. І про пенсійну реформу. Останнім часом у всіх на слуху індексація пенсії. Мова йде про підвищення пенсії з 1 березня у середньому на 255 гривень, але не менше 100 гривень. А пенсіонери, які отримують мінімальні та нижчі пенсії та мають повний страховий стаж, отримують 2410 гривень. Це невиплачена індексація за 2014, 2015 та 2016 роки. Одноразові виплати стали можливими завдяки поступленням коштів від розмит євроблях. Я вважаю, що справа
непогана, але краще було б зробити це зовсім по-іншому. І кошти, які поступили від розмитнення цих званих євробрех, надіслати у пенсійний фонд, але таким чином, щоб вони працювали. Не просто, щоб їм виплатили одноразово. Економіст вважає, на проблему треба дивитися глибше. Адже поколінню 60-70-х років платити пенсію буде просто ніщого. І має для цього аргументи. Поколінню 60-х років пенсію платити буде практично ніщого, тому що солідарна система передбачає, що сучасна молодь і працездатне населення повинні забезпечувати пенсіонерів. А цього працездатного населення у нас стає все менше, менше і менше. Ми піднімаємо економіку Чехії, Польщі, інших країн, бувшого соцтабору, де нас раду приймають, раду платять високі заробітні плати, але в той же час наша економіка від того отримує дуже серйозний удар в плані того, що вимиваються як кваліфіковані кадри, так і на даний момент часу нема кому працювати. А якщо пенсійний фонд був створений саме таким чином, щоб кошти, які в нього надходять, вони працювали, крутилися в бізнесі, отримували проценти, це можна було б казати, що це ефективне використання цих коштів. Це було останнє повідомлення на сьогодні, проте у наступному випуску поінформуємо вас про таке. Європейська фінансова поліція – новий орган у планах ЄС. Інститут авторизованого економічного оператора – митне співробітництво з ЄС. Коньяк та шампанське – остаточні назви в Україні не визначені. Проте, якщо ви хочете почути відповідь фахівця на ваше питання, надсилайте його нам на електронну пошту, адресу якої ви бачите на екрані. Залишайтеся з нами, будьте фінансово незалежними та щасливими. До зустрічі у наступних ефірах, як завжди за тиждень о цій порі.